Вітаю, пані та панове! Ущерть чи вщент? Дуже часто доводиться чути ці пароніми-прислівники, але їхнє значення не тотожне. Отже, коли вживати ущерть, а коли вщент? Слово ущерть – це по самі вінця. До краю – дуже повно. Скажімо, філіжанка ущерть наповнена кавою. І вщент – тобто зовсім, остаточно, без залишку. Приміром, авто згоріло вщент. Милозвучної української вам!